Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. 97 мільйонів євро на децентралізацію стільки Україні надасть Європейський Союз у рамках угоди, яку сьогодні уклали у Києві. Від України свій підпис у документі поставив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Від ЄС – керівник групи підтримки України Пітер Вагнер. Гроші підуть на програму із модернізації самоврядування, розраховану на 4 роки. Я б хотів би ще раз подякувати Європейському Союзу, уряду Німеччини, уряду Польщі за таку активну підтримку. І це не питання тільки фінансової взагалі підтримки, а й саме головне експертної, технологічної і взагалі такої інституціональної підтримки не тільки уряду України, а безпосередньо українців, які на сьогоднішній день як об'єдналися в територіальних громадах, які йдуть на шляху об'єднання, і саме головне на підсилення їх інституціональної спроможності. Європа може відкрити своє небо для України уже влітку, повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Угоду про єдиний авіапростір підпишуть у липні, пообіцяли у Брюсселі. Це остання дата, в яку готовий повірити Київ, каже міністр. Переговори про відкрите небо Україна та Євросоюз ведуть уже 10 років. А 2013-го її парафували обидві сторони. Однак підписання досі відкладають. Крім іншого, новопризначений урядовець пообіцяв реформувати Укрзалізницю та децентралізувати роботу Укравтодору і додав, якщо його ініціативи блокуватимуть, піде з поста вже за місяць. Те, що можна зробити протягом першого місяця, воно має бути зроблено. Далі 3 місяці відпрацьовуються підвалини, правильний рух, і далі вже відбувається нормальна реформа. Якщо протягом першого та 3 місяці відбувається суттєве зрушення, про реформу можна забути і Омеляну тут робити нічого. Реформу Міноборони обіцяє завершити вже за 2 роки. Завдання, яке ставить перед собою відомство на рік наступний – модернізація флоту та переоснащення повітряних сил за стандартами НАТО. І, звісно ж, ставка на фахових контрактників, охочих поповнити армійські лави дедалі більше. Цього тижня контракт зі Збройними силами України підписало більше 1000 громадян. Бажання укласти контракт виявило ще близько 900 осіб. Таким чином, з початку 2016 року контракт зі Збройними силами України уклало вже понад 21 тисяча військовослужбовців. Упродовж 2 років в Україні зростає рівень злочинності, констатує голова Національної поліції. Така тенденція, за словами Хатії Деканоїдзе, через збідніння населення та велику кількість переселенців, які, не маючи кращої долі, потрапляють у злидні. З одного боку, Деканоїдзе втішається, що нова поліція, здобувши довіру населення, тепер вдало співпрацює з місцевими органами влади. З іншого, бідкається коштів на повноцінне переродження правоохоронного відомства катастрофічно бракує. А без судової реформи робота нової поліції взагалі зведена на нівець. Деканоїдзе підкреслює, раз по раз доводиться виконувати рішення Феміди і поновлювати на посадах міліціонерів із далеко не бездоганною репутацією. Саме головне, що вони відновлюють людей, о яких всі знають, о яких вся країна говорить. Самых одиозных людей. И когда вы читаете судебное решение, вы знаете, вы там читаете нонсенс абсолютно, что как будто человек, не буду сейчас имя, фамилию называть, человек не подлежит переаттестации, потому что он такой профессиональный. Может быть, он умный, но он человек, который, например, грабил бизнес там 20 лет. Ще не встигли освоїтися у нових кабінетах, а вже відзвітували про тиждень роботи нові урядовці. У парламенті розповіли, якою буде освіта, митниця і бюджет, сформований за новими принципами. Про плани оновленого уряду – далі у сюжеті. Не встигли нові міністри освоїтися на посадах, як стали до роботи. І вже навіть звітують про результати роботи за тиждень. Нові реформи, кажуть, незабаром розпочнуть, старі – продовжать. Масштабних змін зазнає, зокрема, система освіти. Маленькі українці здобуватимуть знання, які стануть у нагоді в реальному житті. Інформаційні технології, фінансову грамотність, іноземні мови. І вже з 2018-го навчатимуться в школі не 11, а таки 12 років. Ми запроваджуємо 12-річну школу з першого класу з 2018 року. В цьому випадку ми виходимо на 12-й клас у 2020
1939 році. Це орієнтовні терміни вступу України в Європейський Союз, якщо план буде працювати. Серйозно, Кабмін контролюватиме митниці. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман узяв цей процес під особистий контроль. Каже, хоче, аби мільярди гривень нарешті були спрямовані до бюджету. На митниці сьогодні є десятки мільярдів гривень, які задіяні в тіньових оборудках і не потрапляють до українського бюджету. Буквально щоденно ми працюємо над тим, щоб запровадити нові системи контролю на митниці. Це нам потрібно буде на це приблизно біля 3 місяців, але ви розумієте, який буде опір схемщиків на митницях, які там сьогодні працюють. У Мінфіні з реформою митниці пообіцяли допомогти. А ось своїми пріоритетами міністр фінансів Олександр Данилюк вважає поновлення співпраці з МВФ, реформування ДФС та зміну бюджетного процесу в цілому. Ми на пріоритет номер 1 поновити роботу з Міжнародним фондом. Це вимагає дуже багато зусиль. Це вимагає також вашої підтримки. Друге, це реформа ДФС. Про митницю тільки що прем'єр-міністр сказав. Це наша спільна позиція. І наступний пріоритет – це зміна бюджетного процесу, на якому дуже багато людей годується. І тому я сприймаю цей тиск також. Вам це може не подобається, а ми будемо змінювати цей процес. Продовжиться і реформа з децентралізації. Сьогодні вже маємо 169 об'єднаних територіальних громад. Ще 76 підготували заявки на об'єднання. Загалом на виконання державної політики у зміні системи управління цього року направлять 4 мільярди гривень. Новий етап у міжнародних паливних відносинах. Перший танкер зі скрапленим газом вирушив зі Сполучених Штатів Америки у Європу. На прибуття палива європейці очікують уже наступного вівторка. А фахівці висловлюють перші сміливі думки. Мовляв, це початок газової війни між Вашингтоном і компаніями, що транспортують паливо європейськими трубами. Де головний гравець – «Газпром». Американське паливо буде дешевшим за російське. Саме це і приваблює європейців. Гарячий прийом для російського міністра. У Вірменії Сергія Лаврова зустріла акцію протесту та сутичками. Глава російського МЗС приїхав до Єревана після загострення конфлікту у Нагірному Карабаху. Протестувальники вважають, російський план врегулювання кризи не відповідає інтересам Вірменії. Ще одна вимога активістів, аби Москва припинила постачати зброю Баку. Сутички із правоохоронцями почалися, коли мітингувальники спробували дістатися російського посольства. Нагадаю, 13 квітня посольство Росії у Вірменії вже піддалося атакам. Активісти закидали будівлю яйцями на знак протесту проти продажу російської зброї Азербайджану. 165 країн ООН підписують нову кліматичну угоду. Подія приурочена до Міжнародного дня землі, відзначення якого запровадили 7 років тому. Один із підписантів – Україна. Головна мета угоди – зменшити на планеті на 1,5-2 градуси температуру. Аби досягнути таких цифр, країни мають ухвалити складні політичні та економічні рішення. Смерть легенди. Американського співака Принса знайшли мертвим. У його маєтку у Мінеаполісі музиканту було 57 років. Причину смерті поки не називають. Тиждень тому співака довелося шпиталізувати прямо з борту його літака. Однак уже наступного дня Принс з'явився на публіці перед фанатами. Поліція проводить розслідування і утримується від коментарів. Протягом своєї музичної кар'єри співак зібрав цілу колекцію премій, Гремі, Оскар та Золотий глобус, а 2005 року його ім'я внесли до зали слави рок-н-ролу. Православний світ в очікуванні великодніх свят. Церква та віряни готуються до урочистого дійства, богослужіння та зустрічі благодатного вогню. 30 квітня, в день Страсної п'ятниці, близько 7 години вечора, українська делегація доставить святе світло з Єрусалима в аеропорт Бориспіль. З усіх областей прибудуть представники єпархії, які отримують благодатний вогонь і повезуть його по всіх церквах і храмах України.
І саме роздачі благодатного вогню розпочнеться пасхальне урочисте богослужіння. Власне, багато вірян приїдуть до Києво-Печерської лаври навіть з інших регіонів України, тобто з усіх областей, з усіх регіонів, в тому числі із Буремного Сходу, із з півдня, з півночі, з заходу, з усіх областей будуть представники єпархії, які отримують благодатний вогонь і роздадуть його всім тим, хто хоче його отримати, не маючи можливості прибути до Києва. А я нагадаю, що на Великодні свята на українців чекає 12 вихідних днів. Святкові збігаються суботами та неділями. На цьому прощаюся, бажаю добре провести вихідні, весняного настрою, гарної погоди і бережіть себе. Побачимось!